Народи всі живуть сьогодні, а ми живемо напередодні. Ми на горі чи у безодні, ні тут, ні там, напередодні. Не ситі ми і не голодні. Чому? Бо ми напередодні. Не бісові і не господні, у нас усе напередодні. Ми не гарячі, не холодні, ми теплі, ми напередодні. Не шляхта ми і не безпородні, бо ми завжди напередодні. У нас реформаторів 300. Реформи де? Напередодні. Де наші велетні народні, померли всі напередодні. Шляхи у нас безповоротні. Шлях трафив їх напередодні. Зі мною згодні ви? Не згодні, бо ви як я напередодні.